життя на Марсі є. Це підтверджено з вірогідністю 99%. І хоча жодного організму на планеті люди ще не знайшли, але присутність чогось живого вже не викликає сумнівів. Відразу 4 прилади на 2 орбітальних апаратах і на марсоході Curiosity зафіксували в атмосфері значну кількість метану. Цей газ – маркер життя. Його виділяє більшість істот, принаймні земних. Теоретично, він міг би виникнути і в надрах планети. Але тоді потрапити в атмосферу метан міг би тільки крізь діючі вулканічні отвори, а їх на Марсі нема. Можна було припустити, що органічний газ лишився в атмосфері з давніх часів. Але метан розкладається під впливом сонячного проміння за кілька днів. Отже, його джерело існує нині. Лишилося його відшукати. А вчені припускають, що це можуть бути бактерії, які мешкають в ґрунті або в порожнечах з рідкою водою. А може там газує і хтось більший. Троє мешканців МКС успішно повернулися на Землю. Ще троє залишилися на станції. Корабель «Союз» приземлився в Казахстані. Американка Енн Маклейн, канадець Девід Санджак та росіянин Олег Кононенко здорові та задоволені. Вони були в космосі понад 200 діб. За цей час на МКС встановлено кілька нових приладів. Було влаштовано кілька десятків фізичних та біологічних експериментів. Зокрема, вперше вдалося в умовах невагомості відреагувати геном. Ланцюг ДНК пивних дріжджів штучно розірвали, таким чином імітували дію космічної радіації і дивилися, як геном відновлюється. Такі експерименти мають допомогти медикам та фізіологам знайти спосіб захистити космічних колоністів від руйнівного випромінювання. А нині це одна з головних перешкод для тривалих міжпланетних польотів. Перший комерційний запуск надважкої ракети Falcon Heavy пройшов майже ідеально. Майже – це тому, що не вдалося точно посадити її першу ступінь на платформу в океані. Однак обидва прискорювачі сіли вдало. Врятували і коштовний оптічник ракети. А головне – Falcon вивела на 3 різні орбіти 24 супутники. Серед них – надсекретний апарат Пентагона, пристрої для випробування нового ракетного палива, атомний годинник та взагалі фантастичну залізяку, яка рухається завдяки сонячному вітрилу. Всього ракета закинула в космос майже 4 тонни різного вантажу. Є серед нього і екзотичний. Це прах 152 людей. За життя більшість з них працювала в космічній галузі США. Ілон Маск назвав цей запуск найскладнішим завданням, який вдало здійснила його компанія SpaceX.